Світлі гості на Світлому радіо. Щирі вітання усім радіослухачам Світлого радіо і глядачам каналу CNL. Сьогодні ми розкажемо вам дещо, можливо, про те, чого ви не знали. Про те, що відбувається за лаштунками ефіру Світлого радіо. Сьогодні наша гостя – бухгалтер Світлого радіо Еммануїл Тетяна Миколаївна Шабаліна. Добрий вечір, наші дорогі радіослухачі, глядачі. Великий привілей і честь бути сьогодні і спілкуватися з вами, з нашою благословенною, дорогоцінною, світлою сім'єю Світлого радіо. Слава Господу за вас! Добрий вечір! Тетяна Миколаївна, скільки ви вже, ну, скажімо, в тісній співпраці з радіо, як бухгалтер, як служитель? Бог поклав мені наше радіо в серце ще задовго до його існування. Це сильне свідчення. Коли я прийшла до Господа, буквально через місяць, ми з сестрами почали молитися за християнське радіо. І ми мали його в серці, і ми знали, що воно буде. І через місяць моя благословенна подруга Євгенія Кабаренкова вже служила на Світлому радіо, служила як волонтер. А я завжди була активним слухачем, часто телефонувала, а також була партнером. Так що зі Світлим радіо я пов'язана від початку. Це як Боже провидіння у моєму житті. Я в цьому впевнена. Слава Богу. А ініціатива молитись про те, щоб було християнське радіо, від кого вона походила? Чи це вже за давністю діл? Ні, я пам'ятаю. Ця ініціатива належала нашій сестрі Євгенії Кабаренковій. І ми активно підхопили цю молитву. І весь час молилися. Постійно молилися за Світле радіо. Я недаремно сказав, що ми сьогодні розкажемо про те, що відбувається за лаштунками. Тому що, ну, очевидно, є ефір і маємо резонанс. Люди телефонують, дякують, щось радять. Але є в нас телефонні дзвінки від людей, які потребують молитви. І от Тетяна Миколаївна, вона, ну, можна сказати, в авангарді, на лінії фронту. І тому я хотів би, щоб ми обов'язково сьогодні освітили цю тему. Не тільки я в авангарді. У нас ціла команда. Практично всі працівники Світлого радіо в авангарді. Без молитви не було б Світлого радіо. Господь робить усі дива на радіо через молитву. Не тільки нашу, через молитву усієї родини слухачів Світлого радіо. Ну, я зразу не те, що умию руки, а скажу, що у ведучих прямого ефіру часто дуже загружений графік з роботою, потрібно готувати якісь програми або новини, і тому частенько доводиться людей перенаправляти, тому що багато хто телефонує за тими номерами, які звучать в ефірі, і доводиться от Тетяні Миколаївні і іншим співробітникам Світлого радіо перенаправляти ваші телефонні дзвінки так, що ви тепер можете побачити в обличчя людину, з якою, можливо, багато хто з слухачів Світлого радіо спілкувалися через це. Так, слава Богу. Це дійсно великий привілей і велика честь для мене бути причетною до кожної долі. Бо ті свідчення, які ми отримуємо, це живий зв'язок. Це просто откровення Бога для нас. Відкриття через людські долі, через їх свідчення. І те, про що я сьогодні хотіла розповісти, це про ту славу Божу, яка з'явилася в моєму житті через спасіння. А я вірю, що основне – це спасіння кожної людини. І зараз, користуючись цією можливістю, я хочу звернутися до кожного нашого радіослухача. Не залишайте в таємниці, в глибині душі, свідчення свого спасіння. Ми можемо багато говорити, доводити щось людям, в теологічних суперечках, вести диспути, але ви знаєте, сказано, ми перемогли їх кров'ю Агнця та словом свого засвідчення. Ми, як ніхто, можливо, знаємо цей біль людей, які телефонують нам, які гостро потребують Божого Слова. Найчастіше це люди, які обмежені в русі, не виходять з дому, багато незрячих. Надзвичайно те, що, наприклад, сліпу людину, її не обдуриш.
Коли ми ведемо розмову з людиною віч-навіч, ми можемо довести щось жестом, поглядом, відхилитися. Сліпа людина уважно вас слухає, її не обдуриш. Тому, коли йде слово свідчення, коли люди говорять прості речі про те, як Господь врятував їх від пекла, це слово свідчення приводить людей до Бога. Тому дзвоніть, свідчіть, не приховуйте, говоріть. У моєму житті була ситуація, коли я вмирала. Сказали, готуйтеся, це вже все. І ви знаєте, якби я тоді пішла з життя, я б пішла до пекла. Тому зараз я можу свідчити найголовнішим свідченням свого життя. А воно полягає в тому, якщо ви прокинулися вранці і ви не в пеклі, вам є за що славити Бога. Дякуйте Богу за кожну мить життя, за те, що Він поруч, за те, що Він простягає до вас руку. Славте Господа! Слухаючи вас, Тетяна Миколаївна, я про дві речі щось подумав. От з одного боку, ми постійно говоримо, що чим би людина не займалася, не тільки вона служить і щось змінює на краще, але служить також і їй, і вона змінюється. З того, як ви про це говорите, про дзвінки, про свідчення людей, видно, що вас це глибоко торкається, вашого життя. Це все слава Божа. Я вам навіть можу навести приклад зі свого життя. Наприклад, потрібно людину пробачити. Я розумію, що це необхідно зробити. І ось кажу. Я прощаю, прощаю. І часто це схоже на те, що я начебто своїми силами прощаю цій людині, а в глибині душі. Ну от він зробив поганий вчинок, а я ось така хороша. От я беру його і прощаю. І таке прощення, воно, звичайно, на деякий час звільнить твоє серце. Але потім негатив повертається. Якось зателефонувала одна наша слухачка, бабуся. Вона не виходить з дому. На інвалідному візку, сліпа. Син наркоман прийшов, побив її, забрав усі продукти, відібрав усі гроші і пішов. І вона дзвонить і просить: дитинко, помолися зі мною. Так тяжко мені стояти за нього в молитві. Помолись, щоб я його могла благословити. Благословити його і молитися далі. Ви знаєте, ми іноді просимо: Господи, яви свою славу. Я хочу тут бачити перед собою Бог, але Господь нам показує себе через це серце матері, розп'яте на хресті за свого сина. І ви знаєте, за власне непрощення, за тілом, стає соромно. Ти просто стоїш перед Богом, ти бачиш очі Ісуса Христа з Христа і розумієш, що все інше – це такі дрібниці. І головне навіть не вибачити когось, а найголовніше – піти і попросити самому прощення у цієї людини. І ця бабуся, коли вона буде свідчити комусь, я можу доводити писанням, ще чимось. Коли вона підійде і скаже: «Ісус любить тебе, Він поруч, і я тебе люблю». І ось саме це слово рятує, саме це слово торкається. Світлі гості на Світлому радіо. Іноді в побуті ми вважаємо, що люди з обмеженими фізичними можливостями – це люди, викинуті за межу життя. Це брехня, неправда. Вони живуть, вони ближче, можливо, до Бога, ніж ми, стурбовані суєтою, стурбовані тим, що зараз це потрібно зробити, завтра те. А ці люди напряму спілкуються з Господом. Вони постійно в молитві. Вони моляться про свої сім'ї, моляться за своїх дітей. Вони моляться і за нас з вами, за всю сім'ю Світлого Радіо, за ефір. І те, що Світле Радіо лунає, шириться, це Господь через ваші молитви, благословенні і дорогоцінні наші слухачі, робить. Ти не мов би стоїш перед Богом, і ти не можеш не мінятися. Мінятися може людина тільки тоді, коли вона стоїть перед Богом. Тому що це Бог робить щось у твоєму житті. Світлі гості на Світлому Радіо.
хто фотографує, знає, що найкращі кадри – це ті кадри, які залишаться неспійманими. Ти поки хапаєшся, вже все пропало. І так само, мабуть, з дзвінками. Через вас проходить стільки свідчень. І нам як людям, які хочуть все це якось в служіння багатьом задіяти, хочеться все це спіймати, записати, зробити з цього якісь красиві ролики, але, на жаль, не часто вдається. Дуже прикро, що багато свідчень проходить повз ефір. Люди соромляться, не кожен може зателефонувати в ефір, і тому дзвонять нам. Ви знаєте, багато людей є, яких ми вже дуже добре знаємо. Слава Богу, що вони нам довіряють своє серце. Я теж, як і всі люди, знаю, що проходячи повз певні моменти, іноді дійсно важко молитися, іноді так болить. Але людина телефонує, і разом легше. Разом відкриваємо Писання, разом проголошуємо Слово. Ми до Нього молимося, а навколо вітер свище, навколо хвилі. А Господь каже: «Іди», і ми йдемо. Йдемо по воді, хоча у вуха свистить вітер, у вуха нам може шипіти сатана, а чи правду сказав Бог. Так легко засумніватися, коли навколо тебе буря. Тому коли телефонує людина, або ми дзвонимо, ми також часто потребуємо підтримки. Спільна молитва – це, немовби, Ісус Христос сам подає тобі руку. І ти просто йдеш, дивлячись Йому в очі. Йдеш по воді. Слава Господу! Я думаю, найважливіше нам ніколи не упускати цю Божу славу в житті, тому що кожен кущ у вогні. Скрізь слава Божа! Треба витягувати це дорогоцінне з нікчемного. Тому Господь нам каже: за все дякуйте, майте вдячне серце. Коли важко, коли образа, коли пригнічення. Не завжди буває легко від усього цього відмовитися і повернутися до Бога. Тому ми всі один одному члени, тому навертаємося, тому разом єднаємося у молитві, тому від всього відмовляємося і просто йдемо до Бога, славимо Його і йдемо по воді. Щоб навколо не відбувалося, які б навколо не були бурі, найголовніше – ти бачиш Ісуса Христа. Ти наче йдеш через хрест, і для тебе світ розп'ятий на хресті. Ти з'єднуєшся з Господом, і ти маєш один дух з Господом. Я б хотіла підкреслити, у чому я бачу унікальність нашого радіо. Я його бачу саме в тому, що навколо стільки негативу, навколо звучить слово цього світу. І людина, коли слухає його, з'єднується з цим світом. І лише маленька хвиля світлого радіо, де цілодобово звучить слово Боже, говорить. Це Господь говорить: «Я Альфа і Омега, я початок і кінець». І ти з'єднуєшся через це слово з Господом. Ти маєш один дух з Господом. Ти не з'єднуєшся з горизонталлю цього світу. Ти з'єднуєшся з Богом. Тому що всі ми – одна сім'я. Тому і у співробітників світлого радіо, удома, цілодобово звучить радіо. Тому що це не ми з вами, і не ти, Славіку. Це Бог говорить через цю хвилю. Це Еммануїл, з нами Бог. Це Він покриває своєю світлою хвилою всю територію нашої країни. Світлі гості на Світлому радіо. Я, працюючи бухгалтером, мала кілька робіт. Отримувала дуже пристойні гроші за мірками цього світу. Але ви знаєте, це був полон. Я не спала вночі. Я переживала. Я весь час була в таких турботах. За все треба платити. За все треба платити. Але як говорила, що просто перебувала у череві кита Іони. Я сиділа в оцих кишках. Але потрібно було все-таки Господу прорубати там віконце, щоб я голову могла висунути звідти і заволати. Я знала, що якщо я не звернуся до Бога, якщо я не покину цього кита, так вибачте мене за грубість. Не тим місцем вийду. У будь-якому випадку. І Божа благість, і Божа милість, що Він веде,
Він просто привів мене сюди. Я дуже вдячна Богу. А щодо себе, я просто можу сказати, що працюючи бухгалтером, це просто унікально відкривати кожен день банківську виписку і бачити ваші пожертви, лепти, які ви нам пересилаєте. Ви не думайте, що там ідуть тисячі. Там і по 5 гривнів, і по 10, і по 20. Це посвята. І слава Богу. Листи, які нам надсилають, наші партнерські листи, пишіть нам, свідчіть. Я коли отримую листи, спочатку плачу я, потім плаче Олена, потім плаче Інеса, потім ми всі разом плачемо. Бо це настільки зворушливо. Те, що люди розповідають. Як вони сплять біля радіоприймача, як вмирають, слухаючи радіо. Вони живуть з радіо. І це саме Бог їх пригортає, як кажуть українці. Їх оберігає, тішить і рятує. Слава Богу! Світлі гості на Світлому радіо. Я хотів би, Тетяна Миколаївна, вас трошки розпитати, як ви взагалі прийшли до віри? Тому що, напевно, якщо б ви не прийшли до Бога у Христі, якщо б не потрапили до християнської церкви, то... Вони не були б і тут зараз. Я дуже багато читала, дуже багато захоплювалася. І як всі в моєму віці, і багато хто навколо мене, шукали вихід, ми шукали духовності, ми шукали. Зараз-то я розумію, ми шукали Бога. Та прийшли ми до Нього різними шляхами. Мене захоплює наш Господь, Його довготерпіння. Зараз, коли я озираюся на все, що проходила, кажу, Господи, я б на Твоєму місці себе б не обрала, чесно. Тому тільки Твоя милість і благість мене могли витягнути звідти, куди я потрапляла в своєму житті. Немає такої духовної практики, яку б я не проходила. Я і медитувала з буддистами, проходила всі рівні курсів Норбекова, і з екстрасенсами дружила. Але прийшов момент, все, досить. Отліталось. Відлетіло. Але Бог такий добрий і милостивий. Я якраз тоді занурювалася в глибини езотерики. І навіть тут він проявив свою милість. Я захопилася езотериком-християнином. Буває таке, Славіку. Тобто я прочитала Айванхова, багато книг. А там багато цитується Євангеліє, багато цитується Біблія. Ну, думаю, що ж це за книга така? Звідки така мудрість? І тоді нам потрапила книга однієї жінки, яка у свій час теж захоплювалася езотерикою. І ми вирішили з нею познайомитися. А вона, слава Господу, тоді вже прийняла Ісуса Господом і Спасителем. І через неї ми прийшли до Бога. І я дуже вдячна Богу, і я дуже вдячна їй, її чоловікові, сім'ї, за те, що Бог зробив через неї її життя. І ми прийшли. Тоді вона займалася в інституті теології Зоє у Євгена Тальця. Ми потрапили в інститут теології. І вже, так би мовити, від перших днів народження ми вже отримували здорову, якісну, правильну духовну їжу. Від цитат до перших джерел. Так, слава Богу. І тоді відразу і ми познайомилися зі Світлим радіо. Бо тоді ж у Євгенії Кабаренкової була своя авторська програма «Рут», якщо ви пам'ятаєте, дорогі слухачі. І ось тоді ми почали тісно співпрацювати зі Світлим радіо. В студії Світлого радіо Тетяна Миколаївна Шабаліна. Вона завідує бухгалтерією, а також відповідає на ваші телефонні дзвінки. А дзвінки в нас лунають кожен день і багато. Люди просять молитися. І я від себе скажу, Тетяна Миколаївна, як я бачу збоку, тому що сказано, що нехай не твої уста тебе хвалять, а ближній. От я захоплююсь вашим ставленням до вашої мами. От збоку, знаєте, коли люди працюють пліч-опліч, то, ну, кажуть, шило в мішкині утаїш. І мені здається, що тут, як і скрізь, діє простий принцип. Тому, хто має, буде дано більше. В Євангеліях, от в Книзі дій святих апостолів, є Павло і є Варнава. І от ця ситуація з Марком показала, що Варнава був все ж таки дійсно син потіхи. Йому навіть ім'я таке дали. Він був орієнтований на людину, Павло більше на мету. Це добре, що ми різні. Але от хотілося б почути, як Бог вас веде в цьому. І, можливо, ви відчуваєте, що він дає якусь
і благодать, якісь нові відкриття, ну, які б допомагали не зачерствіти і не робити таку роботу, яку неможливо робити, ну, просто рутинно. А ви знаєте, справа в тому, що тут найголовніше не заважати Богу робити його роботу через тебе в даній ситуації. Я у свій час зрозуміла, що Господь просто відкрив мені вуха. І коли він відкриває вуха, він закриває тобі рот. Людині ти допомагаєш тим, що її слухаєш. Людина завжди знає, коли її слухають, а коли просто чекають, коли вона закінчить говорити, а потім почнуть коментувати або вчити. Тому, коли ми слухаємо людей, це називається активне слухання. Людина виговорюється, вона віддає свій біль, вона ділиться. Але особливість тут у тому, що Господь слухає, а не ми слухаємо. Тому цей біль, який приймаємо, ми його приймаємо не на себе, ми просто віддаємо це на хрест. Людина приймає полегшення від Бога, тому що розуміє, що зараз цей біль пішов. Просто зараз приходить полегшення. І я хочу з вами поділитися тим, що раніше я багато давала порад, багато говорила дурниць. Я завжди знала, що ось це правильно. Я могла розповісти, розкласти будь-яку ситуацію, аргументувати її чисто логічно, тому часто була нетерпима до чужої думки. Але приходить час, якщо ти з Богом, якщо ти плачеш перед Ним, якщо ти в Його присутності, йде все нанесене, йде все зайве. І ти просто розумієш, що це не твоє серце, а серце Бога, люблячого нас у будь-якій ситуації. І хто б не дзвонив, яка б людина не дзвонила, поганих людей немає. Просто є люди, які не знають Бога або ще не до кінця Його пізнали. Тому ти повинен Господа слухати. Як Антоні Сурожський говорив, що є вогонь в очах у юнака і є просто тихе світло в очах старого. І тому це благословіння, коли Господь через нас щось проводить, коли відкриває нам щось. І я теж хочу привести приклад, свідчення. Жінці подарували радіо. Вона була дуже щаслива. Її головна молитва була: знаєте, Господь взяв моє серце і перевернув цими словами. Вона молилася про те, щоб Бог дарував їй пам'ять, щоб вона до останньої секунди свого життя могла Його славити і дякувати Йому. Ну от стоїш перед цим, перед Христом, з таким свідоцтвом, і вони не можуть не змінювати. Слава Господу за це! Обязательно должен услышать единственную в Украине музыкальную FM-радиостанцию уникального формата. Авторские программы, ток-шоу в прямом эфире, новости, программы для детей и проповедь Слова Божьего. Радио «Эммануил» объединяет своих радиослушателей для служения благовестия и помощи пожилым и одиноким людям. Регулярно посещаются детские дома и интернаты. «Эммануил» значит «С нами Бог». Вы мне відновили життя. Просто, ви знаєте, не можу відірватися від вас. Прекрасне світле радіо, яке несе стільки любові, стільки добра, стільки тепла усім людям, хто цього потребує. Якщо ти не в Києві і Київській області, слухай нас через спутник Sirius 4 або через офіційний сайт Радіо Еммануїл www.svitle.org. Твоя молитвенная и финансовая поддержка позволит светлой волне войти во многие дома, принести надежду и радость миллионам людей. Стань частью нашей радиокоманды.